Ну а тим часом про таке напередодні президент Володимир Зеленський запровадив рішення Ради національної безпеки і оборони України про активізацію процесу мирного врегулювання ситуації в Донецькій і Луганській областях. Про деталі документа маємо нагоду поспілкуватися з першим заступником голови комітету Верховної Ради з питань прав людини, деокупації та реінтеграції тимчасово окупованих територій Максимом Ткаченком. Він з нами на зв'язку. Пане Максиме, доброго здоров'я, зачимо вам. Доброго ранку, Україна, доброго ранку, Луганщина. Пробачте, я все ж таки почну з декількох слів про те, що сьогодні день народження Луганської області, день святкування 83-ї річниці. І ми сьогодні, от саме зараз, знаходимося біля українського дому, де сьогодні святкує вся країна, святкує день народження Луганщини. Тому всіх, хто бачить нас, усіх глядачів, усіх переселенців та мешканців Луганщини зі святом. Пане Максиме, хотілося за запрошення до ефіру. Так, дякуємо, що принагідно нагадали, хто, можливо, не знав. Пане Максиме, хотілося б зрозуміти детальніше і почути вашу позицію і ваших колег з комітету стосовно ось цього активізації мирного процесу врегулювання ситуації в Донецькій і Луганській областях. Про що саме йдеться? Розкажіть розлогіше, як ви це розумієте і про який саме процес і активізацію якого ми зараз говоримо? Ну, дивіться, ми точно не впливаємо на рішення РНБО, ні як комітет, ні як народний депутат України, я особисто. Тому це рішення президента України, це рішення указ президента України, це рішення РНБО. Воно було, наскільки мені відомо, оприлюднено тільки вчора. Угу. Тому ми наступної середи будемо розмовляти комітетом і знаходити путі, по яким ми можемо бути, скажімо так, корисними для РНБО і для всієї команди, для всієї країни, яка буде робити це мирне врегулювання. Тому я не можу зараз коментувати деталі, тільки учора був оприлюднений цей указ і це рішення. Ми наступної середи домовились з комітетом зустрічатися і включатися у цей процес. Угу. Ще запитання від моєї колеги до вас буде. Вдячні, якщо нас долучать до цього процесу. Угу. Так, пане Максиме, тут цікавить ситуація з ОРДЛО і Білорусі, скажімо, адже Лукашенко нещодавно закликав так званих правоохоронців з ОРДЛО приїхати до них в Білорусі, допитати Романа Протасевича, який нібито брав участь у бойових діях скажімо, на Донеччині. І тут це цікаво, яким чином може відреагувати парламент, чи обговорюєте ви це в кулуарах, адже йдеться про те, що фактично Лукашенко визнав незаконні групування ОРДЛО. Тож реакцію варто очікувати? Ні, ну Лукашенко вже щось у нього, мабуть, з головою зовсім не все в порядку, тому що від спочатку одне, потім друге, а от ця дія, ну, я до там затримання літака, звісно, відношусь дуже, дуже погано, але зараз це стосується моєї рідної Луганщини, і дійсно він цим поступком, да, викликом цих правоохоронців, так званих, з ЛНР, ДНР, він визнає ці окуповані території України. Тому, ну, після цього у мене всі питання по Лукашенко зняті. Будемо, я думаю, що парламент якось відреагує. Так, почули. Як будемо сьогодні розмовляти про це. Почули. Максиме, дякуємо. Попереду парламентський день і увесь тиждень. Так, дякуємо за коментарі. Дякую. Знаємо, що час у вас обмаль. Спасибі, що доєдналися. Нагадаю, що перший заступник голови комітету Верховної Ради з питань прав людини, деокупації та реінтеграції тимчасово окупованих територій Максим Ткаченко був з нами на зв'язку.